Час новин у файному ранку. Тож, йдемо далі. Футбольний клуб «Нива» Тернопіль припиняє боротьбу за Кубок України. Вчора тернополяни в рамках першого попереднього етапу розіграшу Кубку поступилися чемпіону аматорської ліги команді «Вікторія» з Миколаївки Сумської області. Жовто-зелені двічі пропустили у першому таймі та один раз відзначились у ворота суперника. Таким чином гра завершилась з рахунком 2-1, повідомив прес-секретар футбольного клубу «Нива» Тернопіль Андрій Тихий. У Тернополі провели чемпіонат області з більярду серед людей з інвалідністю. Участь брали спортсмени з ураження опорно-рухового апарату та з вадами слуху. Змагалися 16 тернополян. Ці змагання провели у 24-те. Як проходять змагання, у нас розписуємо сітку. Сітка йде таким чином, що ми попадаємо між собою так, щоб пограти по кілька разів. Американського більярду гра дуже проста. От зараз мій удар, я б'ю куди хочу, щоб тільки щоб забити шар. От. Рахунок до стандартного, як в більярді, до 8. З одної партії визначаємо переможця. Граю в цю гру вже довший час, десь 5 років. Запрошують мене з інваспорту. Приходжу, стараюся по можливості кожного року. Призові місця, як коли виходить, але, як то казали, головний олімпійський девіз, головне не перемога, а участь, спілкування між людьми, підбадьорювання морально-бойового духу. Проводимо медаль, виявити найсильніших, які будуть захищати честь нашої області на всеукраїнських змаганнях. Переміг в обласному чемпіонаті з більярду Сергій Нужний, друге місце посів його брат Андрій Нужний, а третє – Петро Воляник. «453 рази працівники швидкої виїжджали на виклики по області. По місту медики викликали 152 рази. За словами старшого лікаря зміни швидкої допомоги Вікторії Андріуці, в основному виїжджали на допомогу людям, які скаржились на болі в животі і серці, тиск та високу температуру. Зокрема, учора о 22-й годині у Коханівці біля Вишнівця сталося ДТП, перекинувся бус, постраждали четверо людей, вони госпіталізовані у районну лікарню. Загалом, як повідомила Вікторія Андріуці, за ніч по місту госпіталізували 15 осіб, за добу 35. Учора у Лановецькому районі селяни вийшли на акцію протесту. Понад 20 жителів сіл Лопушне та Верещаки перекрили дорогу Тернопіль-Ланівці. Люди вимагали підвищення закупівельної ціни на молоко. Зараз за літр молока селяни отримують 4 гривні. Корову обійти – то є великий труд. Для корови потрібно заготовити сіно, для корови потрібно викосити те сіно, висушити, зібрати, а потім віддати. І молоко виходить, що віддав, то я заплатив за сіно, а ухідний остався нуль. Зараз на дорозі Тернопіль-Ланівці біля 20 людей перекрили дорогу, виступають за підвищення цін на молоко. З них 13 з Верещаків і Лопушного, і 7 молодих людей з Тернополя. Галина Малишко з Лопушного має на господарці 4 корови. Каже, їх утримання наразі збиткове.
З молоком ситуація критична через те, що нас приймають молоко взагалі не людина здає. Договір заключений на підприємця, підприємець здає на молочарню. І те молоко, наше людське молоко, доїжджає тільки до нашої молочарні, щоб ви знали. Від молочарні вже їде на Тернопільський маслозавод молоко підприємця. Хочу сказати, що як було молоко роки два назад по 4 гривні в магазині, то в нас брали по 2 гривні. Но зараз ситуація складається, що 20 гривень молоко в магазині. Значить, хоча б по 10 гривень мали би дати нам за молоко. Степан Буцак приїхав з села Шушківці. Це за 35 кілометрів від місця проведення акції. Чоловік має 2 корови. Приєднався до протестувальників, щоб добитися підвищення ціни на молоко до 5-6 гривень за літр. Чоловік підрахував, що за рік на догляд 2 корів витрачає понад 10 тисяч гривень. Десь приблизно буде за 3 тисячі машина жому. До вас? Так. Потім треба 700 тюків соломи. Сіна, барака, ну, все треба. Солярки треба ж привезти і завезти. Все. Десь коло 13-14 тисяч треба на 2 корові гроші. Начальник відділу агропромислового розвитку Лановецької райдержадміністрації Ольга Ярмосюк вважає, що вимоги селян слушні. Але вирішувати питання закупівельних цін на молоко варто на державному рівні. Ми чуємо про це невдоволення і ми, в принципі, підтримуємо населення. І ми зацікавлені, щоб була піднята ціна на молоко, але оскільки ми не можемо надто вплинути на це, ми вивчаємо ситуацію, от скільки, значить, де, які є можливості, як допомогти людям. Ми спілкуємося з заводами, які працюють на Лановеччині, не тільки з тими, які безпосередньо в цих селах, а й з іншими. В принципі, всіх в них позиція одна, щоб підняти якість молока, тоді відповідно підніметься ціна молока. Світлана Шумна, Юрій Багрій, новини. Йдемо далі. За добу у Тернополі народилося 10 діток. У Тернопільському перинатальному центрі ще на БАМі народилося 5 немовлят, з них 2 хлопчики і 3 дівчинки. Про це нам повідомила заступник директора з дитинства і пологової допомоги Тернопільського пологового будинку Ольга Сидорчук. У перинатальному центрі мати і дитина, що у центрі міста, народилось також 5 малюків, з них хлопчиків 3 і 2 дівчинки. Про це нам розповіла лікар-статист приймального відділення. За словами медиків, усі немовлята здорові. Ця інформація завершує випуск, тож передаю слово Юркові. Дякую, Машу, дякуємо тобі за цей інформаційний блок. Бажаю гарного дня і вітання у цьому інформаційному відділу. Нехай у вас буде день продуктивним і цікавим на події. З новинами побачимось завтра. Тільки не зі мною, тому що завтра будуть наші колеги Мирослава та Влад, а я вже буду стрімити з фестивалю «Файне місто». Надіюся, що техніка не підведе, так би мовити, я зможу розказати якнайбільше цікавої інформації. Тож вдалого тобі далі ранку, Юро, а глядачам на все добре.